1 квітня мешканці 53-го мікрорайону вийшли на прибирання одного із найбільш захаращених куточків. Це тротуар, який проходить від багатоповерхівок до автобусних зупинок та магазину АТБ. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала одна із організаторів суботника Людмила Мартиненко. Жильці нашого мікрорайону зібралися. Красиво все зробили. Зробили суботник гарний. Молодці, хто прийшов, а хто не прийшов, спасіба, що не прийшли, не заважали робити роботу. Озброївшись потрібним інвентарем та рукавичками, люди взялись до роботи. В результаті зібрали сміття, яке накидали несвідомі мешканці вздовж тротуару. Також вирізали чагарники. До цього пані Людмила викладала відео, як ця популярна доріжка в мікрорайоні Богдана Хмельницького виглядала. На ній красувались оази непотребу. Найгірше, що це сміття не привіз хтось сторонній, а накидали самі ж місцеві. Тепер учасники прибирання цієї території сподіваються, що їх сусіди оцінять такий труд і в подальшому будуть підтримувати порядок. Все зібране під час суботника вивезуть працівники СКП «Комунальник».